Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробанчук. Сьогодні 27 жовтня, середа. І тема нашої прес-конференції така. Спалення відьми, дім з химерами та спіритичний сеанс. До Геллоуіна в палаці Потьомкіна пройдуть екскурсії-квести. І сьогодні в наших гостях Оксана Рудковська, директорка палацу студентів ДНУ імені Лесі Гончара. Та Олена Думанська, художня керівниця палацу студентів ДНУ імені Олеся Гончара. Я вас вітаю. Що ж, Оксано, вам слово. Що за екскурсії? Коли? Які правила? Які умови участі? Доброго дня, шановні друзі. Ми б хотіли розповісти про наші екскурсії, які щорічно проходять у палаці студентів. У нас є тема екскурсійного обслуговування – тема, яка може змінюватися. І, звичайно, до кожного свята ми робимо свою певну програму. Ми хотіли до свята Хеллоуін присвятити екскурсію, яка має назву, умовну назву «Замкова культура Європи». Тобто кожна кімната нашого палацу перетворюється на якийсь замок Європи. Замок Англії, Великобританії, Франції, Румунії. І в кожному замку живе якась істота, якась історія чи легенда. І цю легенду розігрують той чи інший колектив, які працюють в нашому палаці. Я хочу сказати, що кожного року у нас змінюється як маршрут, так і те, що наповнене у самому палаці. Але головне залишається одним – настрій, незвичайна атмосфера. І головне, що кожен з наших відвідувачів, він стає безпосереднім учасником тієї чи іншої події. Тобто це інтерактивна екскурсія-квест, яка допоможе кожному знайти відповідь на питання, а що я можу зробити в цім світі і де я ще не був. Тобто екскурсійна така програма, вона націлена на те, щоб, по-перше, дізнатися якомога більше про замкову культуру, по-друге, подивитися наш палац, так, як його ніхто не бачив. І ми робимо таку паралель, що є у нашому палаці і що є у замках Європи. І це дійсно цікаво. Тому кожному з наших відвідувачів знайдеться і місце, і, як кажуть, своя тема, яку він буде розкривати. І що стосується правил, за якими приходять до палацу студентів, звичайно, всі приходять з сертифікатом про вакцинацію. А ми зараз не можемо сказати точних дат, тому що червона зона, але всі наші актори вакциновані, всі наші колективи і всі наші співробітники мають сертифікат вакцинації. І коли до нас записуються на екскурсію, зазвичай Олена Думанська, яка художній керівник нашого палацу, вона записує і питається, чи є у нас сертифікат. Так, Олена? Так, да. На жаль, ми винуждені зараз перенести наші екскурсії. Але будемо чекати, коли ми вийдемо всі з красної зони і будемо раді всіх бачити. Тому що у нас дійсно дуже багато бажаючих. Минулого року у нас була літературна екскурсія, у нас був там і майстер Маргарита, і Вій, і Люсова пісня. В цьому році ми вирішили змінити, звичайно, тематику, що було цікаво, тим більше, що ми виграли грант від культурної столиці. Ми дійсно щасливі. Тому що дуже вдячні їм за це, тому що ми завдяки цьому проєкту придбали дуже різноманітні, яркі, такі красиві костюми для наших акторів. Також голограмний пристрій на просторі. Ми не будемо розкривати всі таємниці. Не будемо. Так, у нас будуть голограми, справжні голограми, які за допомогою певного такого магічного дійства, але у нас це тепер є у палаці, і зазвичай ми б хотіли це продемонструвати нашим відвідувачам. Самим було цікаво, ми коли його вперше вімкнули, весь палац сидів і дивився, боже, яка цікава іграшка. Ну, тобто, буде добре. І добре, буде чим цікаво. Цікаво детальніше про програму. Цьогорічна програма, якою вона буде. Ви вже сказали, так, про які замки буде йти мова. Які легенди?
Ну, першу легенду, яку ми вирішили в цьому році обіграти, це зазвичай легенда про Дракулу. І ми вирішили, що замок Румунії – це буде така перша локація, яка буде дуже масштабною, дуже цікавою, навіть з застосуванням певних таких істот, магічних істот, які можуть отримувати наші відвідувачі. Ну, я не буду казати всі моменти, як будуть там висвітлені, але кожен відвідувач може прийти з замку Дракули і щось взяти особисто для себе. У нас буде замок Франції. Ну, я не знаю, я особисто дуже люблю тему Франції, і там буде спляча красуня і магічне дзеркало. Ви зможете задати якесь цікаве питання, яке вас дуже-дуже турбує, і отримати певну відповідь від чарівного дзеркала. Ну, можливо, здійсниться мрія якогось там відвідувача, який мріяв задати якесь питання. Відповідь. Так. Ще я хочу сказати, що наше підземелля, яке у нас є, і всі знають, що є підземні ходи у палаці, але вони теж мають свою історію. І у нас живе справжній дракон. Який він? Це, як кажуть, таємниця, приходьте до нас і побачите. Але коли ми вчора робили генеральну репетицію, навіть люди, які у нас працюють, сказали, господи, навіть я знаю, що зараз вийде дракон, але було лячно. І тому, я чесно, коли ми його виготовили, придбали, це було дуже цікаво, тому що ми його побачили і всі стали біля нього. Давайте фотографуватися, давайте це робити, тому що ну, він вражає. І це буде цікаво і дітям, і дорослим. Зазвичай ми в цьому році вирішили висвітлити по-іншому нашу галерею гетьманів. Всі, ну, можливо, хтось не знає, у нас є галерея гетьманів України, це 17 портретів гетьманів, які були написані нашими студентами, нашими викладачами. І ми пишаємося цією єдиною в Європі, а зазвичай в світі, цією галереєю. І в цьому році ми вирішили зробити цікавинку саме в цій галереї. У нас буде теж голограма, але історія кохання Мазепи, Івана Мазепи, як вона буде розказана, як вона буде показана. Зазвичай приходьте побачити, але зовсім по-іншому. Історія Мазепи і взагалі його відносин з жінками. Ну, всі знають, да, що він був дуже цікавою і особистістю, і дуже полюбляв жінок. І ми вирішили, що на цьому ми зробимо в цьому році такий невеличкий акцент. Але дім з химерами теж відвідати потрібно. А сімейку Ада всім побачити зазвичай дуже захочать дуже багато людей, тому що, ви знаєте, є певні особистості, персонажі, які дуже цікаві нашій публіці. І тому сімейка Адамсів. Да, це така більш танцювальний такий напрямок. Побачите у да, на нашому сценічному майданчику. Але я ще раз кажу, в минулому році ми дуже багато створили декорації за допомогою Олени і помічників, дівчат, які працюють у палаці. Зазвичай всі співробітники у нас роблять ці декорації власноруч. Протягом цілого місяця всі служби, технічна, адміністративна, художня частина, у нас небагато людей працює у палаці, але всі вони долучилися до дійства, коли ми перетворювали на казковий ліс, коли ми створювали особливу кімнату сплячої красуні, коли ми виготовляли чарівне дзеркало. Тобто всі наші люди не просто сиділи там і чекали свого завдання, вони виконували і якісь ідеї певні кидали, як кажуть, у Всесвіт. І все це ми дружною сім'єю все це великою зробили. Сім'єю палацу. Тобто да, кожна людина, яка працює у палаці, щось там шила, вишивала, ліпила, створювала там якихось павучків, там, ну, це багато всього, і кожна кімната, навіть, я зовсім забула, мені дуже подобається це ж ця тема жіночності, тема відьомства. Ми в цьому році вирішили показати інквізицію, і як знищували жінок у середньовіччі за допомогою народної студії «Веселка», народного танцю «Веселка». Але вони показали Жанну Д'Арк, вони показали, як це все відбувалося. І ми розповідаємо про те, що жінка-відьма, вона взагалі в Україні не була, як кажуть, поганою. Вона була людиною, яка могла допомогти, яка могла щось порадити. І ми спростовуємо таку легенду про що всі відьми погані, всі жінки відьми. Часто навіть, тут я заперечу, часто навіть кажуть, так, чому ти така худа, ти як відьма?
Тобто це скоріше як комплімент. Комплімент, тобто, да. І ви теж намагаєтеся. І ми намагаємося сказати про те, що кожна жінка, вона може бути чарівною і яскравою. І навіть уявіть собі, що в українських селах такого не було, тому у нас збереглися всі красуні. І лікувати також своєю красою. А ось у середньовіччю, як вже знищили красивих жінок, і тепер подивіться, у Європі не так багато красунь, як в Україні. І ми на цьому теж наполягаємо, як кажуть, робимо свій акцент, так що приходьте. Пані Олена, скажіть, будь ласка, а є якісь обмеження для відвідувачів у віці? І діти, і дорослі можуть приходити? Ні, у нас немає, у нас настільки, на мій погляд, створена дуже гармонічна наша ця перформанс-екскурсія. Що ми чекаємо від 8 років і до різноманітного року більш таких зрілих людей. Чому від 8 років? Тому що все ж таки, ну розумієте, коли мала дитина, вона заважає трішечки своїм поведінкою. І ще момент. У нас на екскурсію ми запрошуємо не більше 30 осіб. Чому? Тому що, по-перше, є у нас певні обмеження зараз. І в минулому році це було 20 осіб. В цьому році ми сподіваємося, що коли знімуть якісь там, як кажуть, і майбутнє всі люди сертифіковані, будуть з прививками, це десь 30 осіб. І полегше працювати. Зручно працювати, коли 30-35 осіб, не більше. І коли це можна кожного огорнути своєю увагою. Тим більше, що до кожного, я кажу, доторкнутися і кожному щось там подарувати протягом нашої екскурсії. Там комусь молодинне яблуко, комусь голову його ворога. Про це теж я не буду розкривати всі секрети, але у нас є приз. Таємниця. Таємниця, голова свого ворога. Як його тримати, як кажуть, приходьте побачити. Таке питання, чи легко було розподілити так ролі між акторами палацу? Я так розумію, всі хотіли бути графом Дракулою. Ой, ні! Або ні? Ні. Чи драконом? Як тут вас організовували? Ви знаєте, як? У кожного колективу є свій шлях, є свої можливості, є свої актори. Якщо це театр маски, зараз така відбувається подія в Народному театрі маски, йому в цьому році виповнюється 50 років. Я теж свого віку була акторкою цього театру, і 20 років я працювала саме там. Зараз змінюється у нас склад, тому що ті, хто вже могли, дорослі, пішли, а до нас прийшли першокурсники, другокурсники. Як ви розумієте, вони повинні чомусь навчитися, щоб було це гарно. І ми дали графа Дракулу, там був певний персонаж, як кажуть, серед акторів, якому ми віддали цю роль. І дівчата дуже гарно це роблять, там акторські, творчо, театрально, костюми і все таке інше. Колектив, який я вже називала там «Веселка», це народний колектив, який танцює, вони зробили певну композицію за допомогою барабанів, за допомогою червоної такої великої тканини, за допомогою вогню. Тобто ми там віддали танцювальний такий фрагмент. Оленини дівчата і хлопці – це театр танцю «Ляві», вони зробили «Сімейку Адамсів». Народна студія сучасного вокалу, от саме колектив, яким я теж багато років керувала особисто, зараз, на жаль, коли я директорка, не завжди я потрапляю на репетицію, у мене є помічники, але ми зробили абсолютно живий виступ з допомогою української пісні і тексту українського. Ми створили історію кохання Івана Мазепи. Тобто фонограма не використовується, а тільки живий спів, народний акапельний живий спів. Тому кожен колектив отримав те завдання, яке було саме йому притаманне, щоб йому було цікаво робити це, і вони могли це зробити гарно, і щоб це не було схоже на погану самодіяльність. Я розумію, що, по-перше, потрібно, щоб люди пішли від нас дійсно у захваті, сказали, вау, ми такого ще не бачили. З гарним настроєм. З гарним настроєм, так, і щоб вони повернулися. У нас минулого року було дуже багато екскурсій, на Хеллоуін більше 10, ми хотіли, там планували 5, а єлі-єлі, як кажуть, закрили дещо, сказали, все, закінчили, тому що до нового року ми б ще про Хеллоуін розмовляли. І тому кожен з нас намагається дійсно перетворити свій осередок роботи на казку, на свою особисту казку. І додає дуже багато всього, що навіть
ті люди, які задумували, там ми з Оленою це все розкидували на кожен колектив. Але коли вони приходять зі своїми ідеями, вони кажуть, я хочу оце, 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 оце. Давайте, давайте. Доповнює. Вони доповнюють і вони створюють свою особисту історію, і ця історія стає таким фрагментом, цікавим фрагментом великої програми. Чи можна припускати, що такі цікаві екскурсії так до Геллоуіна привернуть увагу до більш такої важливої проблеми палацу Потьомкіна? Адже так. Це унікальна історична будівля, яка потребує реставрації. І ми всі, я думаю, багато містян чекає, і парк Шевченка гуляючи там, я особисто проходжу повз і сподіваюся, що коли ж вже... Ну, я хочу сказати, що ми робимо певні кроки до великої реставрації. Ми робимо певні кроки до того, щоб зробити документацію, яка безпосередньо стосується нашого палацу. Документація реконструкції самого палацу. Це дуже коштовна річ, вона коштує близько мільйона гривнів, і тому це дуже великі кошти. Але зараз ми намагаємося вирішити цю проблему. І я хочу сказати, ще раз наголосити всім, що ці сходи, про які всі нас лають, вони не є історичною будівлею, вони пам'ятка, вони не є пам'яткою. Це сходи були прибудовані у 52-му році, і вони не є автентичними. Тобто це не історична спадщина. Сам палац – це історичний комплекс, але ці сходи вони були добудовані, і ніякі гондоли туди не прибували, як розповідають деякі наші екскурсоводи, що туди прибували гондоли. Де вони це взяли, я не знаю, але це такого не було. І ці сходи, вони в 52-му році вони побудовані, і вони дійсно, ті цеглини, які складені, вони як губка, і вони дійсно в поганому стані. Але якщо ви потрапите до палацу і до наших там сходинок, ви побачите, що ті цеглини, які побудовані в 1789 році, вони збереглися набагато краще, ніж ті, які побудовані в 52-му році. Ось така, як кажуть, історія з цими сходами і історія взагалі з реконструкцією. Але ми чекаємо і ми намагаємося робити кроки і дякуючи нашим, як кажуть, друзям, Дніпровському національному університету, це наша альма-матер, це ми є окремим таким підрозділом Дніпровського університету. Ми намагаємося робити все, щоб всі люди, які в університеті навчаються, щоб ті люди, які у нас співпрацюють, щоб вони могли безкоштовно приходити до палацу і робити свої заходи. У нас дуже багато заходів проходить, навіть під час пандемії, незважаючи на неї, але за певними умовами ми робимо заходи. І ми дотримуємося всіх карантинних вимог, це завжди ми кажемо голосно, ми дотримуємося всіх карантинних вимог, але ми проводимо якісь заходи. Зазвичай зараз червона зона – ні, але коли була помаранчева, жовта і зелена, все це робилося, і до нас приходили люди, і ми щасливі, що ми можемо прилаштуватися і робити, і не стояти на місці, йти вперед. Ну що ж, і давайте на кінець, якщо можна, коротко підсумуємо та запросимо глядачів, відвідувачів так на екскурсію. Буквально коротко, якщо можна. Шановні друзі, закінчується карантин, ми сподіваємося на те, що ви всі відвідаєте наші екскурсії. Ми робимо екскурсії протягом цілого року. І замкова культура Європи, її можна переглянути не тільки у жовтні, а й у січні, і у вересні. Головне, щоб ви захотіли прийти до палацу і відчути його неймовірну атмосферу. Приходьте, ми будемо вам раді. Дякуємо. У наших гостях були Олена Рудковська, директорка Оксана Рудковська. Господи, вибачте, будь ласка. Оксана Рудковська, директорка палацу студентів ДНУ імені Олеся Гончара, та Оксана Доманська, художній керівник. Олена. Ну, бачите, я перепрошую. Художня керівниця палацу студентів ДНУ імені Олеся Гончара. Говорили про екскурсії, які відбудуться в палаці студентів ДНУ, в колишньому так палаці Потьомкіна. Там вас чекають такі дійства, як спалення відьми. Ви там можете побачити дім з химерами та побачити самого Дракулу. Подробиці на сайті відкритого.